7 березня відзначає свій день народження лікар і педагог, видатний вчений, академік НАМН України, заслужений винахідник, почесний доктор багатьох зарубіжних університетів, доктор медичних наук, професор Валерій Запорожан. Ми, співробітники Одеського національного медичного університету, пишаємось, що така людина керує нашим, одним з провідних в Україні, вищим навчальним закладом. Саме йому під силу майже 30 років вести за собою інших, знаходити неординарні рішення найскладніших проблем, змінювати сьогодення, закладаючи міцний фундамент майбутнього. В особистості Валерія Миколайовича поєднуються серйозний вчений, вимогливий організатор та справжній гуманіст. Ми і сьогодні захоплюємося великою кількістю нових ідей і планів, які наш ректор послідовно та успішно реалізує. Щиро вітаємо Валерія Миколайовича з днем народження та бажаємо не втрачати бадьорості духу, творчого натхнення, залишатися завжди енергійною, відкритою до всього нового людиною. Нових досягнень у вашій багатогранній діяльності, шановний ректоре!